Локус. Слідами руїн. У 19 столітті території Луганської та Донецької областей України активно заселяли емігранти і підприємці з європейських країн – Бельгії, Великобританії, Німеччини, Франції, Швейцарії, Нідерландів та Польщі, які посеред дикого степу почали будувати заводи і металургійні комбінати, перетворюючи регіон на приклад успішної індустріалізації. Поступово економічний потенціал цієї місцевості зростав, з'являлись нові галузі. Російська імперія, яка фактично володіла цими землями, передусім бачила в інтересі європейців можливість легкого збагачення державної казни. Саме тому вільно надавала кредити й пільги на право використання ресурсів цих земель іноземцям. Потенціал видобутку корисних копалин поблизу козацьких поселень так званої Лисячої Балки привернули увагу бельгійського промисловця Ернеста Сольве, який практично був монополістом із виробництва соди у Європі 19 століття. Зрештою, саме він побудував тут потужне підприємство – Лисичанський содовий завод, навколо якого згодом розбудувалось і саме місто Лисичанськ. Що цікаво, спочатку розбудовували інфраструктуру поселення для робітників, а вже після приступили до будівництва самого заводу. Його побудували біля Кридяної гори в селищі Верхнє. Пізніше воно також увійшло до складу Лисичанська. Запустили діяльність заводу вже у квітні 1892 року. Важливо розуміти, що паралельно з промисловим розвитком Лисичанська відбувався і культурний. Для своїх інженерів та робітників бельгійські архітектори побудували житловий район із червоної цегли, де були громадська їдальня, готель, школа та кінозал. Загалом звели 33 будівлі. Вершиною інженерних технологій та архітектурного мистецтва стала заводська лікарня. З часом саме на території бельгійського містечка в Лисичанську Ернест Сольве спільно з пермським купцем Іваном Любімовим створять акціонерне товариство «Любімов, Сольве і Ко». На початку ХХ століття із промисловими потужностями Лисичанська сталося те, що і зрештою окупованої більшовиками території України. Після жовтневого перевороту Лисичанський содовий завод націоналізували. А під час Другої світової війни він був майже повністю зруйнований. Першу повоєнну партію соди отримали лише у 1944 році. Пропрацював содовий завод у Лисичанську до 2010 року. Пережив приватизацію та перепродаж. Але зрештою був визнаний банкрутом. Лікарня содового заводу. Альтернативна назва – Бельгійська лікарня. Місто Лисичанськ, Луганська область. Архітектор Юлій Семенович Цауне. Стиль модерн. Будівництво було розпочато 1899 року. Вже у той час чотириповерхова будівля лікарні була обладнана механічним ліфтом. Вікна прикрашали оригінальні вітражі, підлога була вкрита декоративною плиткою. Дах виклали французькою черепицею. 1911 року офіційно введено в експлуатацію всі корпуси лікарні. Майже 100 років у будівлі функціонувала лікарня, а у 1995 році – часткове закриття відділень лікарні. 2011-го через банкрутство заводу лікарня переведена на баланс Лисичанської міської ради. 2017 року бельгійці назвали архітектурний ансамбль бельгійського містечка Лисичанська найбільшою спадщиною своєї держави за кордоном. Місто отримало премію від посольства Бельгії в Україні. 2019 року невідомі грабіжники розібрали дах будівлі. 2020-го будівля переведена на баланс Департаменту охорони здоров'я Луганської ОДА. У 2021-му в будівлі сталась пожежа. 3 травня 2022 року
Будівля, яка чекала на реставрацію, згоріла, потрапивши під обстріл російських військ. Локус. Слідами руїн. Сьогодні будемо говорити про лікарню при содовому заводі у місті Лисичанськ Луганської області. Для початку скажу, що Лисичанський – одним з найдавніших міст Східної України, засноване в 1710 році. Але нам відомо, що ще до того тут були замівники Запорізького війська. Содовий завод був закладений в 1890 році європейською компанією «Любимов Сольве ІК». І оскільки компанія європейська, одразу помітні досить такі унікальні для України підходи, зокрема до цілісного такого комплексного проєктування. Оскільки було не просто закладено завод, він був загалом спроєктований і реалізований як ціле поселення, яке мало житло, малогосподарські будівлі, адміністративні будівлі, лікарні, інженерні будівлі. Відповідно, весь комплекс є цінною пам'яткою, який відображає не просто стиль модерн в архітектурі кожної будівлі. Він загалом цікавий з кількох точок зору. Перше, це є унікальний приклад європейського підходу до планування. Мова йде про створення одразу цілого комплексу міста, в центрі якого фігурує людина. Звичайна людина, яка ходить щодня на роботу. Друге, це те, що цей метод можна і потрібно використовувати і сьогодні в містобудуванні і проєктуванні. Тобто він є прикладом для наслідування. Оця людина, довкола якої все має крутитися. І третє, це є дуже важливий такий фактор, чому потрібно все ж таки цього дотримуватися. Це те, що місто почало дуже активно розвиватися саме з початком функціонування цього комплексу. Тобто навіть така одна єдина, але дуже грамотна продумана одиниця, вона спровокувала розвиток цілого району, його пожвавлення розвитку. В цьому комплексі є своя ізюминка, це є лікарня. Ну, вона є не лише такою ізюминкою цього комплексу, але й загалом цілого міста Лисичанська. Вона вирізняється з-поміж інших будівель, в першу чергу, розмірами, ну, завдяки своїй функції лікарні, а також своєю помпезністю, формами, дещо багатшим декором і наявністю внутрішнього двору. Завод, весь комплекс проіснував до 2010 року, профункціонував. І з того часу будівлі фактично занепадали і розбиралися на будматеріали. На щастя, приблизно в той час бельгійські дослідники зацікавились комплексом, зокрема лікарнею, як такою найцікавішою будівлею. І йшла навіть мова про фінансування деяких ремонтних робіт. До речі, сьогодні будівля лікарні має неофіційну назву Хогвартс. Будівля лікарні і ще кілька будівель, вони входять в так звану бельгійську спадщину Лисичанська. Будівля лікарні у 2018 році перемогла в конкурсі «Бельгійська спадщина за кордоном». І лікарня, як переможець цього конкурсу, була вибрана для фінансування подальшої її подальшого збереження і деяких ремонтних робіт. На жаль, прикра подія сталася в травні 2021 року. Була пожежа, яка знищила дах будівлі і також пошкодила загалом саму будівлю. Станом на сьогодні дуже складно зрозуміти, в якому стані є будівля лікарні. Ми лише знаємо, що вона все ще не розвалена. Але оскільки місто постійно є на лінії вогню, завжди відбуваються якісь бої на його територіях, постійно обстріли, то сказати з точністю навіть, що станеться з ним через наступну ніч, ми, на жаль, не можемо. Загалом, дуже складно є придумати, що буде далі
з цим комплексом, з будівлею лікарні. Ну, через те, що ми взагалом не знаємо, що буде з Україною найближчим часом. І є така думка, що було би правильно, оскільки будівля була збудована як лікарня, в Першу і Другу світову війну вона також використовувалася як лікарня, як шпиталь, то правильно було би її і надалі використовувати як лікарню або реабілітаційний центр.